У Прилуках визначилися із переможцем тендеру по двох лотах проєкту «Невко». Ім'я виконавців тримається у суворій таємниці, розповіла міський голова Ольга Пупенко. Того вимагають правила проведення міжнародного тендеру. Міжнародний тендер ми проводила міська рада, але під пильним оком Північної екологічної корпорації «Невко». Бо це дуже серйозна корпорація, звичайно, треба дотримуватися букви закону. На сьогодні приємно сказати, що ми вже надіслали до НЕФКО наші пропозиції щодо того, кого ми бачимо, наш тендерний комітет надіслав такі пропозиції щодо того, кого ми бачимо переможцем серед і по першому лоту, і по другому лоту. Це повинно бути узгоджено із НЕФКО, і я думаю, що найближчим часом ми оголосимо переможця і розпочнемо роботи. Це буде виготовлено, тобто відповідно до цієї тендерної документації будівельна компанія, яка стає переможцем, або та компанія, яка буде нам виконувати освітлення міст, ця компанія буде і виконувати проєктно-кошторисну документацію. Це дуже добре, бо всі ми розуміємо, що у нас вже у жовтні місяці ми повинні вже брати запозичення, бо це кредитні кошти на освітлення міста, і вже повертати. Тому, звичайно, що це буде виконуватися в темпах, тільки ми отримуємо погодження НЕФКО. На сьогодні так і розумію, що так, це питання вирішується позитивно. Участь у проєкті дозволить інвестувати до міської інфраструктури понад 25 мільйонів гривень. Це кошти так званого змішаного фінансування, що матимуть характер кредитної основи та гранту. На безповоротній основі Прилуки отримають 200 тисяч євро. Кошти акумулюють у термомодернізацію двох закладів освіти. Решта 15 мільйонів піде виключно на модернізацію зовнішнього освітлення на 30 прилуцьких вулицях. Компенсувати дану суму під незначний відсоток за умовами НЕФКО Прилуки мають продовж 5 наступних років. Перший лот – це освітлення 30 вулиць нашого міста, освітлення за європейськими стандартами. На ці роботи з міського бюджету це будуть кредитні кошти, буде передбачено трохи більше 12 мільйонів гривень. І другий лот – це впровадження енергозберігаючі технології у загальноосвітній школі номер 13 і у дитячому навчальному закладі, це дитячий садочок, це номер 9. На це виконання робіт також передбачено трохи більше 13 мільйонів, з них 6 мільйонів – це кошти грантів, яке Північна екологічна корпорація дарує нашому місту. Перемовини між Північною екологічною корпорацією НЕФКО та Прилуками тривають із 2016-го. Проект загальмував на самому фіналі своєї реалізації через розбіжність поглядів тендерного комітету та інвесторів в питанні обрання підрядника. Повернутися до нашого міста у НЕФКО погодилися внаслідок тривалих перемовин та дотримання умови щодо створення універсального тендерного комітету.